Будівельні роботи на Коновальця-16 у Рівному стартували у червні 2019-го. Тоді техніка розпочала розчищати територію. А вже через 3 місяці роботи призупинили через відсутність фінансування. Садочок – власність Рівнеради. Для залучення коштів із Державного фонду регіонального розвитку повноваження замовника будівництва у тому ж 2019-му міські депутати передали Департаменту з питань будівництва та архітектури обласної державної адміністрації. А Рівнерада взяла на себе зобов'язання співфінансувати об'єкт. П'ятий рік поспіль уже ми лобіюємо питання добудови. Садочок дуже потрібний, тому що там був передбачений ще 30 років тому садочок при розбудові мікрорайону Північний. Архітектори проєктували його згідно густоти населення. За 30 років ми знаємо, що дуже багато набудувалося новобудов, відповідно збільшилось приріст населення. Будівельні роботи знову відновили у 2020-му. Тоді дитсадок на Коновальця повністю розібрали, аби звести нову будівлю. І замість проєкту реконструкції на 133 мільйони гривень там почали втілювати проєкт нового будівництва за 148 мільйонів. В зв'язку з тим, що не були враховані моменти по інклюзивності та інших змінах державних будівельних норм, вона відкоригувалась в липні 2020 року на суму 148 мільйонів 647 тисяч гривень. Наразі, на даний час, йдуть роботи повним ходом, роботи йдуть і в вихідні також. По роботах, наприклад, зараз підрядник іде з випередженням графіку, будують за свої кошти, орієнтовно десь на 20 мільйонів вони наперед виконали без оплати на даний час будівельно-монтажних робіт. Орієнтовно 21% виконання будівельно-монтажних робіт по об'єкту. Станом на сьогодні об'єкт профінансований на суму в розмірі 48 мільйонів гривень. В цьому році на добудову дитсадка від Державного фонду регіонального розвитку може надійти ще 60. За умови, якщо з міського бюджету на ці роботи виділять 33 мільйони. Розглянути це питання ДФРР має 14 квітня. І до цього часу від міста мають надійти гарантії на співфінансування. Схвильовані тим, що часу залишилося небагато, представниці ініціативної групи, які лобіюють будівництво садочка, зустрілися сьогодні з представниками міської та обласної влади. На сесії міської ради, це було 11 лютого, була пропозиція щодо співфінансування садочку, де було нам гарантовано, запевнено, що у разі співфінансування містом у сумі 7 мільйонів гривень буде знято всіляке питання в подальшому щодо подальшого співфінансування. Адже 7 мільйонів гривень від міста буде цілком достатньо, щоб залучити кошти ДФРРу і відповідно завершити цей об'єкт в цьому році. Ми всі дружно проголосували, і тут раптом до нас починають приходити знову листи, наголошую, листи, просто листи, де вимагається співфінансування в розмірі 33,5 мільйонів гривень. Я виключно за те, щоб в нашому місті розвивались садочки і інші інфраструктурні міські об'єкти, в тому числі стадіон, котрий так само є довгобудом. Загалом, зі слів Олександра Третяка, спочатку відновлення робіт на будівництво садочка на Коновальця з міського бюджету вже було виділено 18 мільйонів гривень. Для міста Рівного 7 мільйонів виділених в цьому році, скільки це в абсолютних цифрах до бюджету? Це одиниці відсотків, якщо це складає. І ми говоримо про те, що місто не готове дофінансовувати. Окей, я вважаю, що такі об'єкти, як стадіон і як садочок, дуже важливі для міста. Давайте сконцентруватись на тому, що в першу чергу, якщо у нас є діти не забезпечені місцями, то знайдемо можливість. Ця можливість є сьогодні добудувати садочок в 2021 році, і щоб 211 дітей пішли в садочок. Якщо ми цієї можливості з вами разом не знаходимо, то ми ризикуємо. Про ті ризики вже сказано, це й до підняття ціни з роками і незакінчення об'єкту. Присутній на зустрічі народний депутат від Рівного Олександр Ковальчук пообіцяв залучити ще 8 мільйонів гривень з Міністерства соціальної політики. Відтак з міського бюджету залишиться виділити 25. Надати гарантійний лист щодо співфінансування дитячого садка Олександр Третяк не проти, проте міський голова чекає на кроку відповідь від голови Рівненської ОДА. Ми можемо, не обов'язково скликаючи сесію міської ради, ще один гарантійний лист написати. Але, Віталій Станіславович, я повторююсь, мені потрібні так само гарантійні зобов'язання по стадіону. Якщо садочок очікують десятки і сотні,
мамусь, татусів, дітей по стадіону очікують десятки тисяч вболівальників в нашому місті. У підсумку присутні на зустрічі таки домовилися підготувати гарантійний лист щодо співфінансування добудови садочка на Коновальця. Документ мають підписати міський голова та голови усіх фракцій Рівнеради. Тетяна Климчук, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.